небесних і... Слава Отцу і Сину і Святому Духові! Твоїця простане, сотворене без начальні, сто слави на трьох особа, спаси, хто звіри поклоняється твоїй державі. І нині повсякчас і навіки віків, амінь. Що на суді має справедливо перед тих але перед кончини прости мене через покаяння доброчесні. Помілуй мене, Боже, помілуй мене. Благаю тебе, розбійник, поміни мене, плачу я. Тобі будуть знову. Це не мій дефект, так пішли. Ще що робитимеш, коли щось недослідиме тебе спіткає. Помілуй мене, Боже, помілуй мене.